Близько 400-500 внутрішньопереміщених осіб щодня знаходять підтримку і допомогу у найбільшому волонтерському хабі – Венеція. Щотижня міжнародні благодійні організації привозять гуманітарну допомогу. Сьогодні зібралася черга з багатодітних матусь. Всі ми хочемо зараз більше допомогти хлопцям нашим там на передовій. І чи можемо ми все це захватити? Ні. Однозначно ні. Але є досить великий процент, де ми, можливо, покриваємо таку нужду, яка на сьогоднішній день у вимушених переселенців просто така дуже гостра. Вони потребують саме більше зараз харчів. І ви бачите вже цю очередь, яка тут велика. Поки люди стоять у черзі за допомогою, мають можливість випити запашної кави, тим самим зробити добру справу для військових. Зараз збираємо кошти для буржуйок, тому що в нас зараз є люди, які виготовляють ці буржуйки. І перша вже партія 10 тисяч гривень, які ми зібрали на нашій ярмарці, вже ми дали на 5 буржуйок. І зараз нам ще потрібно 5 буржуйок. І ми сьогодні здали таку акцію, щоб зібрати кошти на буржуйки. Дуже багато закарпатців, а також переселенців, які долучаються до нашої акції. Сьогодні в нас за кавою черга. Дякуємо гарно всім, тому що такі добрі серця, як у наших мукачівців, напевно, немає ні в одному місті. Вони настільки, я їх за оці дні війни, за 193 дні війни, я побачила добре серце наших містян. І ми їм дуже сильно вдячні за підтримку і за їх добре серце. Любий збір, будь-який збір, це все допомога. Кожен допомагає, як може, але дехто може таким чином. Погуляти по набережній, випити каву і допомогти ЗСУ. Але разом до перемоги, і ми переможемо ворога. Завдяки іноземним благодійникам раз на тиждень внутрішньопереміщені особи тут отримують гуманітарну допомогу. Громади Закарпаття прихистили тисячі вимушених переселенців, тому потреби дуже великі. Окрім харчування та одягу, люди тут отримують прихисток та психологічну допомогу. А з дітками волонтери проводять творчі майстер-класи. Дітки малюють малюночки для хлопців. Ми знаємо для наших хлопців на передовій, які вони дуже-дуже цим малюночкам раді. І дітки за це отримують ще подаруночки солодощів. І потім це все закручується в сіточки, деякі плетуть отам жіночки. Здебільше це жіночки старшого віку, вони більше з Донецька, Маріуполя. Вони там сидять цілими днями, нарізають, плетуть. І всі от сіточки закручуються, ці малюночки, і також солодощі закручуємо. І то все йде до хлопців, хлопці нам потім просто фотографії присилають. Взаємодопомога та підтримка один одного – основні принципи, за якими спільно проживають у нашому краї представники різних куточків України. Та попри все, кожному з них хочеться додому. Ми з Мелітополя. Ми не знаємо, коли попадемо домой. Ми в окупації. Там ситуація дуже складна. Ребенок дуже хоче домой, але ми ще не знаємо. Настільки емоції. Дякуємо вам за допомогу. Дуже-дуже дякуємо. Люди дуже добрі, дуже допомагають віщами, продуктами. Коли б не обратились, всегда. Пожалуйста. Чи просто словом, чи отак от пацамин. Все хорошо. І здороваються по вулиці, і знаємося, і дай Бог, щоб тільки був мир. Війна в Україні триває. Попри всі труднощі, волонтери надалі допомагають тим, хто цього потребує. Наразі волонтерський хаб «Венеція» посилено готується до зимового періоду. Адже протягом цього часу вимушених гостей потрібно забезпечити не тільки одягом та харчуванням, але й теплом. Йде зима, і хаб повинен існувати, адже допомога гуманітарна не відміняється, навпаки, ще більше чекаємо приїзду вимушених переселенців, які змушені перезимувати тут. Це гуманна така риса громадянського суспільства, тому ми мусимо допомогти тим, хто залишився без житла. І в зимовий період вони потребують тепла, підтримки духовної, гуманітарної. Як з боку держави, так і з боку благодійних громадських організацій. Пам'ятають у Мукачеві і про потреби військових. На підтримку Збройних сил України і надалі проводять благодійні ярмарки та збори. Сьогодні першочергова потреба на передовій – це буржуйки, за допомогою яких військові зможуть зігріватися в осінньо-зимовий період.
Наразі ми вже з благодійних внесків внесли 15 тисяч гривень за матеріал. До речі, ці буржуйки готують самі військові, які прийшли, зазнали каліцтв, поранень, контузій. Вони поки що комісовані, але вони зібралися і власноруч виготовляють ці буржуйки. Силами волонтерів та небайдужих громадян на передову закупляють квадрокоптери та інші необхідні речі. Наша організація «Волонтери Закарпаття» першими передала автомобіль, рефрижератор, холодильник на щиті. Це так тепер називається автотранспорт спеціалізований, який перевозить тіла полеглих у бою героїв, щоб їх гідно і достойно поховали тут. Тобто перший крок зроблений, вчора ми передавали транспорт на 128-му бригаду. Тим часом жінки з найгарячіших точок України, об'єднані війною, у Мукачеві знайшли не тільки прихисток, а й заняття, що заспокоює душу, займає руки та відволікає від сумних думок. З нашої України рідної, матеньки, неньки. Я з Миколаєва. Звідки дальте світ? Маріуполь. Буча. Продовжайте. З-під Ірпіня. Харківська область, місто Куп'янськ. Донецька, Кропивницька. На очах сльози, а в руках ножиці. Підготовляють до плетіння сіток тканину. Хочемо, щоб наші хлопці були захищені, щоб їм добре було, щоб їх не вбивали, щоб живими додому вернулися. Бистріше звільнили нашу рідну неньку від цих ворогів. Хочемо додому всі, дуже хочемо. Молитвами заговорюємо. Коли ми тут знаємо, хоч чимось можемо допомогти в своєму віці. Дякуємо за все. Зайняті руки і голова не думає про те, що дома робиться. Наше місто окуповане. Разом з вимушеними переселенцями плетуть сітки і мукачівці. Син пані Наталії боронить країну на передовій. Дуже тішить, що стільки людей приходять і плетуть кожен день. Вчора було дуже багато, вчора стати не було те. Це так тішить, що приходять, допомагають і небайдужі. Хотіли б, щоб мукачівців було більше. Тому що да, всі Харків, Маріуполь, Одеса, всі багато приходять. Мукачівців хотілося б бачити більше. Сітка тепер нагальне питання – закрити, спрятати. Тому я вважаю, рахую так, що ті руки, які вплітають, ці, вони дають захист нашим хлопцям. Попит на маскувальні сітки є постійно. Маскувальні сітки прячуть наших бійців від дронів, а значить не накриють артилерію. Тому що війна така більш артилерійська у нас зараз, знаєте, не стрілецька. Матеріалу для плетіння достатньо. Закликають усіх охочих долучатися до роботи. Тканина потребує попередньої обробки та фарбування. Зараз до зелених кольорів додалися ще багряно-жовті. Але волонтери вже починають готуватися і до зимового періоду. Як кажуть, не дай Бог, будемо робити білі. Дуже хочеться, щоб війна закінчилася, але зараз вже переходимо на такі блідні жовті відтінки. От навіть тут можна видіти, вже додаємо. А якщо треба буде зима, ну біле вже буде легше, тому що білої тканини дуже багато. Люди потрібні, які би плели або приходили хоча б по часу на тиждень. Ну прийдіть хоч хто-то в Мукачеві, прийдіть на одну годину в Венеції, тут постійно відкрито. Ми зробимо на другому поверсі зараз стойки, там буде можна і в погану погоду в дощову теж робити, приходити і робити. Ну годину посвятити цьому ділу, це ну приємно. І наші сітки, ми дуже багатьох забезпечили по всій Україні, багато частин, нашу 128-му. Я вам скажу, в цих сітках не одна сотня молитв. І зберігають їх вони, крім кольору, молитви наших громадян, наших жінок, які зараз плетуть, іноді навіть плачуть. Крім тканини, у маскувальну сітку для військових жінки уплітають молитви та сподівання, що вона захистить їх від ворожих дронів та збереже їм життя. Не час розслаблятися, кажуть волонтери, адже попереду ще довга боротьба. Просимо всіх громадян не бути байдужими, адже уявіть себе хоч на мить на місці тих людей, які зазнали жахіття цієї війни. Ми не можемо бути осторонь, ми мусимо гуртуватися. Тил – це є сила. І разом ми переможемо. Слава Україні!